пані та панове порцію джіфанку. Марті Ден на мікро, зриваємо вашу планку. Тримайте, пані та панове, порцію джіфанку. Вже май гарячий, два МС розказують вам правду. Життя воно таке, і ти не знаєш, що чекати. Але також є мрії, про які можна згадати. Не бачу в цьому сенсу, бо це вже так банально. А краще про реальне і про те, що актуально. У нинішньому світі уже мало чим здивуєш. Побачиш саму розкіш, коли очі ти роззуєш. Усе, що на поверхні або навіть у тіні. Таскаю старі найки, а хтось золоті часи. Палаци, тачки, лімузини в того, хто багатий. Нечуваної розкоші немає десь сховати. Готівкою на хаті або на рахунках банків. У кожного політика є корупційні статки. Розкішні речі всюди, мега популярних брендів. Бізнес і політика, плюс мода ще у тренді. Чи є межа того лайна, де всі звичайні люди. Є два різні світи, і так було завжди усюди. Тримайте, пані та панове, порцію джіфанку. Марті Ден на мікро, зриваємо вашу планку. Тримайте, пані та панове, порцію джіфанку. Вже майк гарячий, два МС розказують вам правду. Мазераті, віли, яхти і дорогі елітні шлюхи, які роблять мінет і показують еротичні рухи. Старі настояні вина найвищого гатунку. Наркотики, ЛСД, трава, кокс, шприца у руку. Ділові вечірки, клуби, група В, порнопатії. Ще цілий гарем дівок, накурених хлам на хаті. Зірки з еротичного кіно і навіть із плейбою. Де силіконові тіла у ліжку, сперма летить з транспою. Кашкети одягів, взуття відомих світових брендів. Ресторани, меню подано у руті стакан бренді. Своя приватна спеціальна охорона. Вертоліт літа, кортеж, надійна оборона. Крутий продюсер гурту, який скакає в стрінгах. Музичні кліпи, інтерв'ю на радіо, ефірах. Розсираєш кеш від нудьги в Лас-Вегасі в казино і крутишся з дівахами на новенькому авто. Твоя нікчемна пика розвішена на всіх бікбордах. Хуйло. Політик, нафтовий магнат і власник на заводах. Таємний бізнес розповсюдження борделей. Де найгарніші дівчата по відбору моделі. Сутенери на своїх автівках розвозять сук, у яких вивалюються оголені цицьки і шуб. На кварталах класна мережа наркодилерів. У підворітнях впарюють канабіс найвищих сортів. Свої люди повсюди, від поліції до влади. Змій судді, навіть президент не попадеш точно в капкани. Де отримують чималий відсоток собі в кишеню. А прості селяни тим часом підставляють жмені. Тримайте, пані та панове, порцію джіфанку. Марті Ден на мікро, зриваємо вашу планку.